Волинянин зберігав у своєму помешканні гранати, набої та ніж. Про це повідомили у поліції Волині. Там зазначили, що 28 серпня під час проведення санкціонованого обшуку у помешканні 41-річного жителя Турійської громади правоохоронці виявили та вилучили 6 гранат, 11 запалів до них, понад 600 набоїв, магазини, а також штик-ніж. У поліції повідомили, що небезпечні предмети вилучили вибухотехніки Волині. Чоловіку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.